Вітаю вас, друзі! Сьогодні 22 серпня, і я вирішив записати чергове відео для того, щоб показати, що відбувається в мене на городі влітку. Для тих, хто постійно дивиться моє відео, воно буде, напевно, цікаве і, можливо, в якійсь мірі повчальне. Для тих, хто дивиться вперше, можливо, вартує сказати, що потрібно підписатись на канал, щоб переглядати, можливо, попередні відео, тому що вони будуть пов'язані з попередніми відео. Ось так виглядає город, моя грядка на 22 серпня. Сьогодні пасмурно, був невеличкий дощик, ось так поросів дощик, хоча добре було б, щоб пішов більш сильний дощ, але стоїть жара і дощику вологи потрібно, але маємо те, що маємо. Буду показувати те, що є. Напевно, вас зацікавила ось ця сітка укривна. Я думаю, що запишу скоро відео про те, що там під цією затіняючою сіткою. Але щоб так заінтригувати, хочу сказати, що там полуниця. Я вуса полуниці обірвав і посадив. І добре, що прийшла ось така ідея накрити її плівкою, тому що багато чого почало пропадати, сохнути, тому що дуже-дуже жара. Але про це окреме буде відео пізніше, про сорти полуниці, про це я розповім пізніше. А зараз йдемо, покажу вам, який перчик на даному етапі. Ось такий гарний перець, бачите, якраз наливається, гарні ось такі перчинки, ось наливається перець, ротунда, ще і цвіте, звичайно, перець він буде до морозів, він розвивається, один потрібно вже збирати, а інший буде зав'язуватися. Також мій баштанчик. Підемо, ось тако переступимо сюди. Як бачите, кавунчики розвиваються, ми їмо. О, ось тут подивіться. 2, 3, 4, 5, 6. Тут 7. Ось тут у міжряддя, між помідори пішов 8, там 9, ось тут знову 10, 11, 12, 13, ось тут подивіться 14, 15, 16, 17, ось і там маленькі. Більший за кулак, ще розвиваються кавунчики, а ось тут міжряддя пішов маленький, ну такий десь як велика слива, як персик, да, розвивається, да, смакуємо кавунами і динями, да. Ось тут мої баклажанчики розвиваються, помідори я вчора зібрав, тому не маю що показати, але бачите, що розвиваються, цвітуть, деякі ось потрібно знову піти відв'язати, тому що був вітер, дещо попадало, але
хочу сказати, що мені сподобалась ось така посадка. Ось така посадка. Міжряддя не є навіть широке. Можна було б ширше. Ось так виглядає всередині ряду. Як бачите, ось тут краще видно, напевно, в цьому ряді. Бачите, ось ці пляшки, можете подивитися про мій полив. Та я в декількох відео вже розказував, як я зробив ПЕТ-пляшки. Я концентровано поливаю, все замульчовано, і помідорки мої розвиваються. Ось такі кісті, чері. Ось подивіться, як вона пішла до гори і вже вище за підв'язування. Це десь вже ось ця труба десь на рівні 1,92 м, а помідори вже досягли висоти десь 2,20 м. Я не знаю, що буде, куди вони будуть рости, ще до осені далеко. Ось так розвиваються помідорки. Також подивіться відео, якими нещасними вони були весною, коли їх побив град. Нещасними ось такими були ті помідорки побиті, але слава Богу, Господь дає урожай, і вони ростуть. Так, ось деякі сорти, ось тут такий сорт гігантський, ну просто гігантський. Ось подивіться, моя рука і ось такий помідор. Кабачки я вже не буду показувати, вже їх їмо, досхочу. Зробили вже все, що можна робити. Ось так, дорогі друзі, моя грядка, мій город на 22 серпня. Проявляйте активність, ставте вподобайки, щоб це відео могли побачити більше людей. Коментуйте. Звичайно, що я не стараюся приукрашувати, показую усе так, як є. Так, як є, так показую. Не дуже я їх поливав, ці помідорки, цього року, хоча можна було б поливати більше, вони були б кращими. Але ось такі вони зав'язуються і розвиваються. Ось там ви бачите гарний сорт. Напевно, про насіння я вже буду пізніше. Які сорти? Да, я сам буду дещо залишати, дещо більше не буду саджати, тому що я експериментую. Бажаю вам гарних урожаїв, гарного дня. Хотілося, щоб пішов дощик, щоб зросив ось цю суху землю, але це вже не від нас залежить, як Господь дасть. І ще одна цікава ідея, яка з'явилася в мене. Не знаю, як я буду реалізувати, але мені не хочеться знімати ось ці опори. Я просто вже пізної осені всю цю ботву познімаю, порозв'язую, позрізаю і думаю не знімати, не культивувати тут, а залишити ось так, щоб ось тут воно в мене замульчовано, і перекопати тільки сугубо, це вже вручну прийдеться, перекопати тут, де помідори, щоб знову на наступний рік посадити знову помідорчики на цьому місці. Не знаю, настільки доцільна ось ця ідея, тому що я завжди старався змінювати місце, але прийшла ось така ідея. Ще не знаю, що зробити, як
продезінфікувати землю, щоб якось фітофтора, хоча не бачу признаків фітофтори. Не думаю, що вона в мене буде до осені, але якось же люди, які мають мало землі, роблять безсівозміни ось так на одному місці. Напевно, потрібно буде якось землю оприскати, продезінфікувати. Але я про це ще поцікавлюся. І ви, якщо хтось знає, пишіть в коментарях, що можна зробити. Але ось ці вже, як кажуть, опори стоять. Знову їх ставити — це досить клопітка робота. Я думаю, що це можна зробити, посадивши помідори на наступний рік на цьому самому місці. Ось так. Ділюся своїми думками. Дивіться інші відео на каналі. Звичайно, що огородні справи — це не є основне, що люди дивляться на моєму каналі, але тим не менше є певний клас людей, які цікавляться саме темою огороду, саду. Тому, якщо це відео цікаве, ставте вподобайку і дивіться наступні відео, дивіться попередні відео, все, що відбувається у мене в саду і на городі. Буду прощатися з вами. Бажаю усім вам гарних урожаїв. До нових зустрічей на каналі.